день. Добрий день. Принесли вам горох. Дякую. Як ви? Та нормально. Як ваші зелені росте? Чудово. Учні 6-ї школи Тернополя принесли мікрозелень ресторатору Тарасу Ковальчуку. Мікрозелень вже давно використовується в ресторанній сфері. Це тренд, мені здається, вже останніх років 5. І мікрозелень використовується часто для або для декору, або як доповнення смакових якостей, а в більшості випадків холодних страв, салатів, або декору гарячих страв. Діти вирощують мікрозелень у школі і продають місцевим ресторанам. Під час проєкту «Розумний город», каже директор навчального закладу Олександр Остапчук. Розповідає, частину виручених коштів спрямують на потреби Збройних сил. Для нас це дуже цікаво, тому що раніше ми таких речей не пробували, оскільки територія нашої школи є невеликою і дещо посадити складно, а дітям для загального такого повнокровного розвитку обов'язково ці знання потрібні, тому ми і погодилися на такий проєкт. Він для дітей корисний, насамперед це зайнятість дітей, друге – це пізнавальна роль цього проєкту і третє – це фінансова грамотність. Допомагають вирощувати зелень 12 учнів, серед них десятикласниця Уляна. Дівчина виконує завдання директора. В нас є досить велика кількість видів рослин. 80% всіх продажів – це горох і соняшник, але також в нас є два види капусти. Кожного разу ми починаємо з того, що ми замочуємо кокосовий ґрунт і по певним грамовкам висаджуємо горох. І він стоїть близько 4-5 днів під пресом, ну, для того, щоб він ліпше прорісся. І після того ми його виставляємо під лампи і виростає така коренева система. Ну і він затоплюється 2-3 рази в день, і близько через 4-5 днів він до такого вигляду виростає, це вже навіть чуть-чуть переріс, і ми його продаємо в ресторани. Проєкт «Розумний город» цьогоріч вперше проводять у міській школі, каже його координатор Роман Комінярський. Розповідає, 4 роки поспіль залучали учнів сільських шкіл. Хотіла зайти в місто і вирішила, що будемо заходити в місто з проєктом про мікрогрін. Позаду мене ви бачите стелаж, таку установку, практично автоматично, з поливом і освітленням, в якій ми з дітьми вирощуємо мікрогрін. Ми дуже хотіли побудувати систему для того, щоб дитина розуміла, що таке бізнес і які є процеси. І насправді, отак здається, це стелаж і мікрогрін, там невеличка така рослинка, ну, який тут бізнес. Але насправді тут є все. Тут є питання закупівель, бо десь насіння треба взяти, десь треба було взяти коврик, десь треба було луточки взяти. Тут є питання управління процесами, тут є спеціальні агрономи, які відповідають за виробництво, за те, щоб воно зростало. І є відділ збуту. Роман Комінярський розповідає, реалізовують проєкт «Розумний город» у 3 областях – Тернопільський, Хмельницький та Львівський. Працівники компанії також консультують учнів, як правильно доглядати за рослинами. Якщо дитина думає десь там на межі 10-11 класу, думає над тим, ким йому бути протягом наступного всього життя, то це такий прекрасний досвід брати участь в «Розумному городі» і зрозуміти, а раптом агрономія – це моє. Людмила Подькалець, Оксана Галіяш, Суспільне, новини, Тернопіль.